Ось його мерседес чекає під казино Монте-Карло. А ось і сам Ігор Суркіс. Мерседес Суркіса під казино можна побачити регулярно. За 5 днів до того мерседес брата депутата від забороненої ОПЗЖ Ігоря Суркіса також під казино. А за місяць до того мережею прокотилось ось це відео, зняте цієї зими. Тут знову Ігор Суркіс і знову казино.